відбудеться. На жаль, 21 числа вона не відбулася, але нічого страшного, все-таки сьогодні депутати зібралися. Всім дякую, хто прийшов. І я хочу сьогодні, користуючись нагодою, подякувати всім мешканцям Івано-Франківська за ті 9,5 років, які ми провели разом. Я як міський голова і завжди був з громадою, громада була поруч. Дякую за підтримку. Дякую за підтримку під час виборів. Дякую за розум і виваженість. Дійсно, 9,5 років ми провели недаремно. Зроблено в місті дуже багато. І місто має дуже багато перемог. Я їх не хочу перелічувати, зокрема, я напередодні виборів, що стосується інвестиційної привабливості, що стосується ІСО і багато інших речей. Це величезна робота цілої команди, двох кілок влади і виконавчої, і представницької. Хочу подякувати депутатам. Тут є депутати і двох скликань, в яких я працював як міським головою. Звичайно, не все було гладко, але все не добре, воно відійде в історію, а все-таки добре залишиться в пам'яті людей, бо насправді була прийнята абсолютна більшість правильних речей, речей, які були спрямовані на розвиток нашого чудового міста, а воно є дійсно найкращим в світі. Буде найближчим часом проведений другий тур виборів міського голови, і я закликаю всіх мешканців, незалежно від того, на стороні кого є кандидати в симпатії, але проявити свій громадянський обов'язок і прийти на вибори, обов'язково проголосувати. Бо інакше зміст двох турів, ну, він втрачає сенс, якщо, скажімо, міського голову обере там 17-20 тисяч мешканців. Це зміст другого туру тоді взагалі ні, не зрозуміло. Тому я закликаю всіх мешканців Івано-Франківська прийти і виконати свій громадянський обов'язок, щоб явка була не 48% і не 58%. Прийдімо на вибори і всі разом оберемо нового міського голову, який буде працювати з новообраним складом міської ради. Звичайно, йому тяжко буде працювати, але я вважаю, той склад міської ради, який сьогодні вже вимальовується, це буде система нормальних противаг і взаємної підтримки, а не взаємного конфлікту. До цього мені дуже хочеться, і я буду також докладати цього зусиль, але адже досвід консолідації в мене все-таки є. Тому я дякую всім і мешканцям, які будуть бачити це звернення, за ті 9,5 років роботи. І дякую вам, шановні панове депутати, за спільну нашу працю, за ті дискусії. Але саме перше, хочу подякувати вам за порозуміння і за ті всі перемоги, які ми разом з вами досягли. Дякую вам.